П'ятого президента Петра Порошенка викликали на черговий допит. І знову до Державного бюро розслідувань. У якому статусі допитували та про яку справу йдеться цього разу, дивіться далі. П'ятого президента Петра Порошенка викликали як свідка у справі про ухилення від сплати податків під час купівлі телеканалу «Прямий». На допит він з'явився вчасно, однак коментарів журналістам до початку допиту не давав. Адже під стінами відомства було аж два табори мітингувальників. Перші закликали правоохоронців розслідувати іще одну справу проти екс-гаранта. Йдеться про базу відпочинку «Івушка» для людей із вадами зору. По захвату Порошенка і його окруження бази отдыха сліпих Івушка. База отдыха, ви можете самі посмотрите, вона знаходиться в Казані Київської області і граничить прямо з територією імені Порошенка, там, де знаходиться Білий дом. Була ціль присоединити базу отдыха сліпих к существующей імені Порошенка. Другий табір протестувальників – група підтримки Петра Порошенка. Вічно пристає Порошенко, тому, собственно, на очередні допити визиває. Серед активістів член партії ЄС Артур Герасимов. Він запевняє, допит екс-гаранта – свідчення того, що нова влада утискає свободу слова. Порівняйте 5 років президентства Порошенка і відношення до журналістики тоді, порівняйте те, що коїться сьогодні. Як на мене, це один з елементів ланцюжка наступу на все проукраїнське в цій державі, наступу на всі здобутки, які за 5 років просунули Україну вперед. І дивіться, сьогодні йде наступ на проукраїнський, проєвропейський телевізійний канал. Окрім депутатів, були й молодші діти Петра Порошенка – син Михайло та доньки Олександра і Євгенія. Вони не очікували, що від журналістів їм дістануться незручні питання. Скажіть, батько не лає вас за те, що ви російською мовою розмовляєте? Звісно, в ідеалі було б розмовляти по-українськи, але я говорю по-русски, так. У вас вдома немає репресій з цього поводу, ні? Ну, репресій нет, но меня отец задавал уже пару раз вопросы, просил, чтобы я все-таки пытался переходить на украинский. Після тригодинного мітингу і марних спроб перекричати одне одного між активістами зав'язалися конфлікти. Та коли з будівлі вийшов Петро Порошенко, розпочався справжній безлад. Активісти викрикували гасла, а охорона штовхала всіх, хто стояв на її шляху. Мітингувальники у відповідь жбурляли в президента яйця. Прокоментувати власний допит екс-гарантові вдалося вже у власному партійному офісі. Деталей не розповів. Натомість дії правоохоронців назвав політичними репресіями. Більше 3 місяців Державне бюро розслідувань робить спробу тероризувати журналістів. Ще раз наголошую, що я не маю жодного відношення до власності або до управління прямим каналом. Але і я, і моя політична команда, і ми закликаємо всіх, і журналістів, і політиків, стати на захист свободи слова в Україні. Неуплата податків прямим каналом. Яких податків? Я не знаю. Я до цього не маю ніякого відношення. Події, які розгортаються сьогодні навколо прямого, дають мені всі підстави стверджувати, що ми маємо справу з спробою рейдерського захоплення прямого каналу. Ініціатор цього є пан Портнов, заступник голови адміністрації президента Януковича. Порошенко запевнив, допитів не боїться. І додав, слідчі начебто не змогли навіть пояснити, в чому саме його підозрюють. У ДБР же на такі заяви відреагували одразу. Директор відомства Роман Труба відхилив звинувачення у намірах захопити канал «Прямий». До того ж заявив, що п'ятий президент із державотворця перетворився на звичайного політика, який викривляє факти. Юлія Жешко та Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер».